Вітаю, друзі. Знаєте, є деякі моменти, які мене вибішують. Це коли Україна стає схожа на Росію. Дуже схожа. І от те, що відбулося зараз, привернуло не просто мою увагу, а вибісило мене. Тому що коли людину, яка була бранцем Кремля, відверто це буцькають в Україні, це ненормально. Це говорить тільки про те, що у нас десь ми не туди звернули. От про це ми сьогодні поговоримо з тою людиною, яка фактично, по відношенню якої був скоєний злочин. Сьогодні з нами Володимир Балух. Пане Володимире, вітаю вас. Доброго вечора всім. Доброго вечора, Руслан. Пане Володимире, скажіть мені, будь ласка, а що відбулося, бо я про вашу історію прочитав у Володимира Арєва, і відверто, я спочатку не повірив, я йому зателефонував, кажу, що ніхто не помилився. Він каже, телефонуй Володі, він тобі все розповість. Якщо вам не важко, трохи перед історією, хто ви, що ви, бо я то вас добре знаю, ми виступали на ваш захист в ПАРЄ, я це добре пам'ятаю з Володією. Але розкажіть нашим глядачам, це важливо. Ну, якщо коротко, я трошки підорваний такий українець, народжений українцем, який народився в Криму, виріс в Криму і до 45 років прожив в Криму. Але коли сталася окупація Криму, ну, для мене нічого не змінилось. Крим – це Україна. На моїй хаті залишився український прапор, державний прапор України. Ну і за це там цькували, потім навішали 3 статті, потім посадили. Ну, а потім мене в 19-му році разом із моряками одеськими обміняли. Ну, ви фактично були бранцем Кремля, ми ж пам'ятаємо. При тому про вас зверталися Парламентська асамблея, Рада Європи, всі звертали. Ми тоді, я пам'ятаю, це Підтримка була неймовірна, якби не підтримка, якби не оця синергія людей, які тут проводили акції, які звертались до всеможливих там європейських і світових організацій. Звісно, цього б не відбулося. Я, звичайно, скромна людина із села в Криму, тому ну, це така окрема історія. Тому да, тут, коли мене мільйон разів запитували одразу після повернення, от кому я маю подякувати, ну, звісно, натякаючи на те, що найвеличнішому президенту і таке інше, я завжди відповідав однаково. Я дякую людям, які з щирим серцем виходили, підтримували, розбурхували інформпростір, і ну, які живуть і досі, деяких вже, на жаль, нема на цьому світі, і в зв'язку із цим повномасштабкою і іншими подіями. Але я всім дякую за те, що от сиджу перед вами зараз живий, як живий, спілкуюсь, і ну, я залюбки. Відбулась подія, яка мене розірвала. Ще раз, героя опору російської окупації Криму, колишнього полоненого путінського рашизму, пана Володимира Балуха побили в Шевченківському районному ТЦК у Києві. Я коли це прочитав, я шокований був. Вас, інваліда 2-ї групи, людина з металевою пластиною в черепі, били в приміщенні ТЦК, потім всю ніч тримали в наручниках. Скажіть мені, будь ласка, що це було? Ви можете пояснити, по-перше, чи все це правда і що відбулося? Розкажіть взагалі, через що це сталося, коли, як? Бо це на голову не налазить. Я зараз мушу зауважити, що варто розділити от мою розповідь на дві окремих, але взаємозалежних таких позицій. По-перше, все, що зараз ви сказали, це дійсно правда, це все так і відбувалось. І що стосується мене окремо як людини, то це ну, вже в мене був певний час проаналізувати це все.
І я абсолютно впевнений, що це було замовлення. Я всі нюанси, всі деталі проаналізував. Це було замовлення. Якщо трошки більше розлого, то я вам повідомлю, що на одному з засідань по суду Червінського, коли прокурор вчергове почав нести там єресь, ми провели в перерві цього засідання, ми провели коротке таке, я згадав просто слова Петра Олексійовича на одному з засідань суду по його справі, де він сказав, що люди, які тут присутні, вони по суті є судом присяжних. Так як в нас немає інституції суда присяжних, але люди, які приходять сюди, спостерігають за всіми перипетіями, які відбуваються в суді, і які аналізують, вони потім несуть свою думку в суспільство, і вони формують певним чином, те ядро, яке не можна втратити в Україні в будь-якому випадку. Це ядро називається здоровим глуздом. І от коли в перерві цього засідання суду я просто запитав людей, як вони, бо ще трошки відступ, наперед цього прокурор в своєму виступі постійно згадував якусь таку формулювання власного виготовлення, так би мовити, що юридично доведений факт, і під цим ніс якусь там єресь. Юридично доведений факт, і під цим ніс свою єресь. І це такий був з одного боку тролінг, можна і так сказати, але з іншого боку, це була просто проекція, віддзеркалення того, що несе тут прокурор, що він намагається, як він намагається викривити простір, судовий простір, простір правосуддя, простір інформпростір, в який потім ці патерни його сипляться. І була перерва, суддя пішов в нарадчу кімнату, і в цей час я просто запитав людей, якось, це вже неможливо було стримувати в собі. Я запитав у людей, ми вели розмову про цю всю єресь, про юридично доведений факт. Я таке вперше, до речі, чув. Взагалі... Що сказали люди? Так що ви запитали людей? Я запитав у людей, а чи можна юридично довести той факт, що прокурор в цьому засіданні, позиція прокурора виглядає як позиція підара. Слово, яке, мене вчора намагались переконати, що там Вікіпедія так пише, що це образливе слово по гендерному, на цій основі, як воно там називається, типа гомосексуаліст. Але в мене просто є 3 роки за спиною інших інституцій, і там це слово вживається в іншому трошки вимірі, в іншому розумінні. Це людина, яка працює в інтересах адміністрації закладів позбавлення волі, працює на розкол суспільства всередині оцих зеків, або там... І що відбулося далі? Скажіть мені, будь ласка, а що далі відбулося? Люди погодились, всі, я не скажу за всіх, загалом люди погодились, що так, дійсно, воно так і є. А потім, коли зайшов прокурор, ще судді не було, це в перерві все відбувалося. І я просто включив камеру і в нього запитав, кажу, щойно... Зрозуміло, давайте не в ефірі. Сьогодні в суді,
Ні, рішенням суддів присяжних було визнано юридичним доведений той факт, що прокурор в цьому засіданні є ПІ. Як ви до цього ставитесь? От так це воно і прозвучало, і це відео я потім виставив в Фейсбуці, ну і на цьому все. А як виявилось, 2 лютого, це відбулось 26 січня, а 2 лютого, це сьогодні, вчора я з'ясував, що 2 лютого прокурор написав заяву, що я нецензурною лайкою там його ображав і таке інше. І мені зателефонували в понеділок, от в цей понеділок, на цьому тижні, зателефонували з Печерського райвідділку, чи як він там називається, це на Прорізній, який знаходиться. І дуже просили прийти до них, дати пояснення з цього приводу. Ну, в зв'язку з тим, що я не можу там багато часу витрачати на ці дурниці, я пов'язав це з тим, що, ну, кажу, в четвер я до вас зайду. Якраз в четвер засідання, чергове засідання у справі Червінського. Воно відбудеться о 14 годині. Значить, скільки, я запитав, скільки вам потрібно часу. Мені сказали, ну, до години. Кажу, гаразд, тоді без 15 на 13, до 13, за 15-13 я буду у вас. Так воно і відбулося, я прийшов, ми поспілкувалися з цими дознавателями, я їм все розповів, підписав там папери їхні. Все, вони мене провели, я на виході розписався, що не маю претензій до них. І виходячи з дверей, буквально так в метрі від дверей стояла машина ТЦК з 2 поліцейськими, ТЦКшники сиділи всередині. І ці поліцейські одразу зі старта мені кажуть: Володимир Григорич, ви знаходитесь в розшуку. А вони знали, до кого вони звертаються зразу ж? Ну, звісно, так. Це абсолютно така історія, вона просто вся на поверхні. От ми вам зараз дамо докурити цигарку, я виходячи підкурив цигарку, дамо докурити цигарку і сідайте з нами, їдете в ТЦК. Я їм кажу, ні, вибачте, шановні, але я поспішаю на суд. Треба, щоб я прийшов до ТЦК, без питань я прийду до вас. Ну, вони мене починають крутити, скрутили, посадили в цю машину, привезли в ТЦК. Ну і далі от вже розгортались всі наступні події. Але я чому казав, що цю історію варто розділити на 2? Бо є моя історія, яка пов'язана, це було від початку зрозуміло, що це замовна така історія. А є паралельно і абсолютно, можна сказати, в зрощеному стані історія людей, от з якими я перебував цю 21 годину, яку я там провів. Запитання, вибачте, будь ласка. Пане, одне запитання. А ви реально в розшуку? От це стосується першої половини, бо реально в розшуку це, Боже, якщо за це починати розповідати в всіх нюансах, це стосується всіх кримчан. Просто мало хто розуміється на цій темі, але я вже, бо це стосується, я багато спілкувався з людьми, в розшуку я опинився чому? Бо в мене виявились неоновленими дані про мою інвалідність. Неоновленими в цифровому форматі, там не подані. І, як мені сказали, там з літа 25-го року, коротше, я знаходжусь в розшуку, бо я не оновив дані. На моє запитання, це
це не в той момент було запитання, я їх задавав раніше, бо була ситуація до цього, мене зупинили і теж сказали, що я в розшуку. Я кажу, з якого приводу? От у вас не оновлені дані, зайдіть в ЦНАП. Зайдіть в ЦНАП, поновіть там дані в цьому, господі, вискочило слово, як, де всі, в резерві, поновіть дані. Я кажу, я є абсолютним противником цифровізації, тому ніяких резервів, дій у мене нема. Я не прив'язаний жодним чином до цифрового оцього гетто, яке нам намагається влаштувати. Тому давайте, у вас там, все є, давайте паперовим шляхом підемо. То вам треба сходити в ЦНАП там і таке інше. Я сходив в ЦНАП, а в ЦНАПі мені кажуть, ой, в нас нема оцієї історії, як це можна зробити, вам треба або відсрочку, або там списання. Я кажу, ви самі уявляєте, про що ви говорите? Я інвалід другої групи, який має пожиттєву інвалідність, і яким чином це може стосуватись відсрочки там, або там, якихось інших формулювань. Є одне зрозуміле формулювання. Вони кажуть, тоді вам треба йти в ТЦК. Я кажу, добре, буде в мене вільний час, я схожу в ТЦК. І от якраз в понеділок я збирався йти в ТЦК, але в Києві тут були суцільні тривоги ці, і о 9 ранку цей дзвінок із Печерського відділку, що я до них маю завітати. І без питань я до них завітав, а там мене вже чекали на виході, запакували, привезли. Як станом на зараз це відбувається, тобто мені взагалі нічого не треба робити. Це штучно створена така ситуація, кимось штучно створена. Пане Володимире, щось у вас упало? Пане Володимире. Зараз пан Володимир під'єднається. Пан Володимир повернувся. Пане Володимире, я розумію, що телефон розрядився. Скажіть, будь ласка, так що сталося в ТЦК? Це найважливіше. А в ТЦК, знову ж таки, в ТЦК сталося те, що відбувається, я так думаю, практично в кожному ТЦК України. Я сподіваюся, що я помиляюсь. Щиро сподіваюся, що я помиляюсь, що є ситуації інші. Але коли мене привезли в ТЦК, звісно, поліцейські одразу мене віддали невідомим мені людям. У формі, в військовій, там, хто в мультикамі, хто в пікселі, але без жодних шевронів, нашивок, там, без документів. Я не раз просив, кажу, просто скажіть, хто ви. І одразу від мене, поліцейські здали, розвернулись і поїхали собі. А від мене вимагають віддати мобільні телефони свої. Я кажу, давайте розберемось в ситуації, кому я маю віддати свої особисті речі. Ви хто? А мені кажуть, це режимний об'єкт. Я кажу, зрозуміло, війна, режимний об'єкт. Ви хто? А мені відповідь, це режимний об'єкт. Я кажу, а ви представитись можете? Ні, це режимний об'єкт. Я кажу, тоді в нас розмова не вийде. І тут вони там щось по рації дзвонять, прибігає їхній начальник. І теж починає вимагати, що віддай телефон. Я кажу, та без питань. Я деякий час можу обійтись без телефона, ви представтесь, ви хто? А він каже, це режимний об'єкт. Я кажу, я режимна людина, в мене є свій власний режим. Я свої особисті речі будь-кому не віддаю.
пішли зі мною. Ну, пішли. Ми піднялись нагору, там мене запакували, ну, нагору це на другий поверх там. Запакували там вони декілька людей, запакували мене в наручники за спиною, зафіксували і залізли в кишені, забрали мої мобільні телефони і так само в цих наручниках запхали в кімнату. Ну, я її називаю камерою, бо вона дуже схожа за всіма ознаками. Звісно, там ступінь режимності не така, але в остальному всі до дрібниць, до найменших дрібниць, це все абсолютно кацапська тюрма, куди я заходжу в цю кімнату, там повно людей, яких нещодавно привезли, хто вже там добу сидів в цій кімнаті. І там безперервно, от з того моменту, як я туди потрапив, і до 12-ї ночі там кацапське телебачення, кацапською мовою, звісно ж, якісь, боже, телохранителі 2, якийсь серіал кацапський оце крутиться. Вот. Ну і отак я провів 2 години, ну, до 2 годин. Я не знаю, в мене телефонів не було, часу не було. Всі тут без часу, без телефонів. Єдина розвага – це оцей от телевізор, в якому кацапня корячиться щось там на тему, які вони круті тілохранителі, ну там такий серіал. Дешевий, нікому не потрібний серіал. От. І десь, ну, приблизно, часу годинника не було, приблизно десь години за 2 мене запрошують пройти там в іншу кімнату. Приходить людина, каже, пройдемте. Причому відсотків на 70 не вимірював, але не менше. 70% співробітників виключно цією мовою окупанта спілкуються і звертаються. Ну, ми пішли там в кабінет, це на цьому ж самому поверсі, неподалік. Зайшли в кабінет, а там сидів адекватний сотрудник, співробітник ТЦК. Він каже, а що це ви злочинця до мене привели? Чого він в наручниках ззаді застібнутий? Причому це оці суворі, які без цепу, а просто на шарнірі ці кайданки, розстібніть. Він наполегливо на цьому настояв, мені розстібнули кайданки, я сів, поспілкувався з ним. Він мені видав, він зрозумів всю цю ситуацію, всю абсурдність цієї ситуації, видає мені папірець, каже, вам просто треба тепер з цим папірцем прийти не в сам ЦНАП, а в пенсійне, бо там вони мають поставити, ну, тобто в цифрі мене за десь там хтось в чомусь помилився і не виявилось моїх даних в цифрі, і через це з'явилось оце повідомлення, ну, все як завжди. Пане Володимире, але вибачте, будь ласка, в мене 2 запитання. Фізична сила до вас була прикладена чи ні? В цей момент, ну, звісно, до цього моменту, коли вони... Тоді хто буде за це нести відповідальність? Ну, я скажу, хто є тригером і головною такою рушійною силою от цього, от в цьому і є Кацапія, от в цьому і є абсолютна ідентичність з Кацапією. Це от якраз і був цей начальник чи зміни, ну вони кажуть начальник, ніхто нікого не називає, я жодного прізвища, жодного імені я не знаю. Я не знаю звань, посад, нічого не знаю. От режимний об'єкт. Що на будь-яке запитання відповідь – це режимний об'єкт. І все. І вони просто толпою заламали мені руки за спину, застібнули кайданки, витягнули телефони і отак от запхали в камеру. А потім, коли я вийшов...
До людей вийшов. Люди наполягли, що треба кайданки розстібнути, бо тут нема злочинців. Тут, ну, взагалі-то в найкраще військо даного часу планети Земля набирають. І ну, вони розстібнули мені кайданки, я поспілкувався з людиною, людина видає мені папірець, каже, з цим папірцем вам треба прийти в пенсійне і просто наполягти, щоб вони внесли там, виправили власну помилку, не мою, їхню помилку, або їхню недороботку, або їхній недолік, як хоч можна назвати, щоб вони виправили, а каже, папірець тримайте при собі, бо якщо вас там ТЦК зустрінуть, знов там захочуть щось, бо тут же ж по Києву це скрізь. Я от зараз, коли повертався до квартири, просто колони стоять поліцейських ТЦКшників і зупиняють колони машин, там всіх перевіряють. І це я, ну, як свідок можу. Ще питання. Ви будете звертатися до суду для того, щоб закрити це питання? Для притягнення відповідальності? Ну, знаєте, що стосується мене особисто, я вагався, бо до суду це через поліцейський відділ. А в мене немає жодного приводу довіряти поліцейським українським. Ну, нема. Хоч я знаю окремі випадки, але загалом, як до системи поліцейської, в мене довіри нема ніякої. Але спільними вже от зараз, після того, як я вийшов звідти, спільними міркуваннями із адвокатом, із, в тому числі, Романом Червінським, із моїми друзями і моєю сім'єю з Європейської солідарності, ну, вони наполягали, я погодився з цим розумним рішенням, і тому через швидку допомогу в мене зафіксували всі пошкодження, які на мені є, були поліцейські, склали необхідні там протоколи. Ну, в понеділок ще ми маємо поїхати в цей, там, де, як його, ну, побої, де вони, бо мені видали в лікарні, а там є окрема якась ще вони. Судова експертиза, я розумію, ви будете проходити судову експертизу. Що я можу вам сказати? Тримайтесь, і ви знаєте, я завжди кажу дві речі. Будь-який нападник на ТЦК повинен відповідати згідно закону, але так само будь-який військовослужбовець ТЦК, який порушив закон, теж повинен відповідати. Бо якщо закон повинен бути один для всіх. Ви погоджуєтесь зі мною? Бо якщо я абсолютно з цим погоджуюся, я більше того скажу. Є позитивні моменти, я їх бачу. Я бачу навіть серед цих рекрутерів, да, які там ходять і спілкуються з тими, кого от привезли в ТЦК, є позитивні моменти, є дуже негативні. Але приємно було бачити, наприклад, як люди відповідальні, і люди, ну, видно, що такі з громадянською позицією, вони там з цими рекрутерами уклали угоду, все, і вони поїхали далі розбудовувати шлях у Збройних силах України. І це, ну, така краплинка позитивного моменту. Бо загалом я не можу зрозуміти, от навіть люди російськомовні, які заходять туди, да, в цю хату, я побачив там багато людей. Бо тих вивозили, там, тих привозили, і отак от постійно за цих 21 годину в цій невеличкій кімнаті десь пройшло, ну, десь 20 людей. І судьби різних я можу навіть зараз розповісти, але зараз точно не буду, бо це зовсім інша історія. Але отаке ставлення, розумієте, через що стався інцидент саме з побиттям, бо побили мене не в той момент, тоді мене просто скрутили, заламали руки, я 2 години там, ну умовно 2, до 2 годин
посидів в цих наручниках, потім мені видали цей папірець і сказали, все, ти можеш іти, зараз тобі Але ж можна цей... було зробити без сили, все це ж можна було зробити без сили. Ні, так це інше питання. Але ж ви розумієте, а далі почались взагалі якісь із площини оксюморону дії. Почали приходити якісь люди, поліцейські, щось там підпиши це, підпиши інше. Почали мене виводити на ВЛК. А ВЛК це просто порожня кімната зі столом, сидить за столом людина і каже, підпиши мені ці папери на там особисті дані, згоду на щось там використання особистих даних. А я кажу, а ви хто взагалі? Я лікар. Я кажу, вибачте, а як ви збираєтесь проводити ВЛК? Що за допомогою паперу і ручки, як ви собі це бачите? А вона мені каже, це в ваших інтересах. Там же ж 90% спілкування відбувається мовою окупанта. Це в ваших інтересах. Коли я їй сказав, що висловлювання в ваших інтересах, я 3 роки вивчав в академіях кацапських буцегарень, друга підскочила і каже, все, понятно, пошли. Пошли, мол, типа отказ від ВЛК, мені там оформлюють. Потім прийшла ціла колегія, стали отак от в тій кімнаті, де мене після. От самі побої відбувались після. Це після 21 години вечора відбувалося. А тут приходить колегія людей, стали отак от колом. А поверніться так, щоб ваш шрам було видно. Це називається комісія ВЛК. Військова лікарняна комісія прийшла і поверніться так, щоб вам ваш шрам на голові було видно. Я кажу, ви можете мені точку вказати? Я з позиції тролінга. Кажу, я не можу дивитись вашими очима. От, станьте на світло, так. Я кажу, а тепер ви поставте себе на моє місце і побудьте обіз'янкою на моєму місці. Ви прийшли, я не знаю, хто ви, що ви. Ви розповідаєте, що ви тут комісія ВЛК. Я не бачу на вас, навіть на одній людині був халат білий. А ті всі непонятно в чому. І от ми, комісія ВЛК, ви відмовились підписати, ми вас так оглянемо. Тобто, це оксюморон буквально в усьому. В кожному кроці це абсолютний оксюморон. Іншого слова не підбереш. Я сподіваюся, що з вашої історії почнеться нормалізація системи ВЛК, системи роботи ТЦК. Тому що це вже край, це ненормально. Про це говорили багато разів. І я сподіваюся, що ця історія змінить щось. Я би щиро хотів, щоб воно взагалі розбудувалось. Хай не моя історія буде тригером, хай там є і інші історії, але тригер в цьому точно потрібен, бо занурившись хоча б на якийсь момент, там на годину, на 2 туди, ти розумієш, що це за межею нормальності якоїсь, за межами здорового глузду, за межами адекватності, і найголовніше, це за межами взагалі, це ніяк не стосується найголовнішого нашого завдання сьогодні – зберегти і захистити державу. Бо то, що там відбувається, навіть люди російськомовні, які розмовляють в побуті російською, приходячи сюди, вони хапаються за голову, кажуть, як це так? Ладно, я там не держслужбовець, я розмовляю там, якою мені зручно, але тут заходжу, тут скрізь оця кацапська мова, заходжу, тут телебачення виключно, транслюють ці фільми, це дійсно за межами реальності, це за межами. І дуже б хотілося, щоб хоч щось в цьому напрямку змінилось. Я розумію, що ТЦК, я до цього моменту ніколи не висловлювався ні в соцмережах,
я не висловлювався ніяким чином з приводу ТЦК. Бо я особисто ніяк не зіштовхувався з тим. Я особисто там знаю різні історії, але фактажу не мав. Зараз в мене фактажу ось так з цього приводу. І тому тепер я вже можу про це говорити, і я хочу про це говорити, і я буду про це говорити. І суть навіть не в то, що стосується мене особисто, це було замовлення. Коли вони відмовили всім написаних в них в розпорядженні, і вони кожному кажуть, ми відбираємо телефон, але о 21-й годині ми вам дамо повідомити рідним і близьким. А в цей день відмінили. І потім вже сьогодні вже всі знали навкруги, що відмінили через мене. Щоб, не дай Бог, я там жодним чином нікому нічого не повідомив. Ця історія окрема, це моя історія мого там супротиву, історія супротиву Романа Червінського, історія наших стосунків з цією наскрізь прогнившою прокурорсько-суддівською системою, наскрізь, яка працює виключно на замовлення, а не на правосуддя, не на Конституцію, не на здоровий глузд, не на державу. Це окрема історія. Тому я одразу і сказав, що я би хотів розділити ці теми. То, що треба робити з ТЦК, це одна історія, а моя історія, хай вона залишиться моєю. Якщо вона буде тригером, я тільки дякуватиму Всесвіту за те, що так стало. Я вам хочу подякувати за те, що вийшли в ефір, за те, що розказали, щиро, відкрито. Я вам бажаю, перше, одужання, по-друге, боритись поборете, тому боріться і поборете. Тим більше, що ви боєць і ви вмієте. Ну і головне, я сподіваюся, що таких історій буде якомога менше. Це важливо для всіх нам. Дякую вам. До нових зустрічей. Па-па. Слава Україні. Героям слава. Друзі, ви почули цю історію, далі висновки робіть самі, але те, що систему треба змінювати вже, кажуть всі. І от це показує ще один раз. Нічого не змінилося в плані, що можна замовити когось, можна якусь відверто трешню замовити. І знаєте, коли це відбувається, це говорить тільки по одне. Десь ми не там звернули. І знов рухаємось не в бік Європи, а в бік Росії. А це неприпустимо. Ми б'ємося за те, щоб якомога далі від Москви. От на цьому я і наголошую. Дякую, що дивились, дякую, що підписались, поставили вподобайки, прокоментували, але найбільше дякую за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка справді є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож, приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо гуртуючись навколо ЗСУ, ви гуртуючись навколо майбутнього України. Дякую вам. Па-па.